На початку 19 століття дві найпотужніші на той час держави – Британія та Франція – воювали за світове панування. Наполеон переміг майже всі континентальні частини Європи та заборонив їм купувати британські товари. Британія ж блокувала морські шляхи, і на континент тепер не потрапляли заморські дива, що підсолоджували тодішнє життя. Наприклад, цукор із тростини. На допомогу прийшла наука. Німецькі вчені вже давно експериментували, отримуючи цукор із буряку. Наполеон дізнався про це і наказав перенести винахід на французький ґрунт. Зрештою, війну Франція програла, але цукрові заводи залишилися. До того ж, виявилося, що в українських губерніях Російської імперії клімат для буряку кращий, ніж у Франції чи деінде. І вже в 1824 році тут з'явилися цукроварні. А ще через 15 років торговий дім брати Яхненки і Семеренко побудував перший в імперії цукровий завод, обладнаний паровими двигунами. Тож першим товаром, який в Україні почали виробляти промисловим способом, тобто із застосуванням машин, став цукор. Однак більшу частину тогочасної економіки і далі складало сільське господарство. Зерно було головним експортним товаром Російської імперії. Наприкінці 18 століття імперія приєднала надзвичайно врожайні регіони Правобережної України та Північного Причорномор'я. Попит у Західній Європі зростав, але збіжжя доставляли до морських портів возами та човнами. Тому вивезти багато не могли. Французький мандрівник на Поділлі описував високі, мов будинки, бурти попрілої пшениці, якою можна було б прогодувати цілу Європу. Кардинально змінив ситуацію ще один європейський винахід. Перша залізниця над Дніпрянською країни була прокладена не між Києвом та Харковом і не між Києвом та Москвою. У 1865 році паровози рушили, щоб з'єднати найбільший порт – Одесу та Балту, місто на межі Причорномор'я та Правобережжя. Із Одеси пароплави прямували до французького Марселя. Ця схема обіцяла величезні прибутки. Але щоб їх отримати, треба було вкрити мережею залізниць цілу Україну. Залізниця – це кілометри рейок та тонни вугілля. Завозити все це з Уралу або з Європи було дорого. Тим паче у 18 столітті в Україні були відкриті багаті поклади вугілля та руди. Але досі майже не було шахт і металургійних заводів. Імперській еліті бракувало коштів, щоб самотужки їх побудувати. Державний бюджет теж страждав хронічним дефіцитом. І тут на Російську імперію, де нещодавно скасували кріпосне право та провели ліберальні реформи, звернули увагу західноєвропейські капіталісти. Давши позику на будівництво залізниці або відкривши завод десь в українських степах, можна було отримати сотні відсотків прибутку. Швидку індустріалізацію профінансувала велика четвірка інвесторів – Бельгія, Франція, Німеччина та Великобританія. Наприкінці 19 століття на Бельгійське королівство припадало 60% іноземних інвестицій в Україну. Катернослав називали «Білим Конго», порівнюючи південь України з африканською колонією. У 1880-х французи лобіювали будівництво Катерининської залізниці, яка з'єднала кам'яне вугілля Донбасу та залізну руду Кривого Рогу. Так було закладено основи одного із найпотужніших тогочасних промислових комплексів світу. За останню третину 19 століття довжина залізниць в Україні зросла в 37 разів, експорт зернових – в 6 разів, видобуток вугілля та залізної руди – у понад 100 разів. Економіка потребувала все більше машин. Царський уряд встановив високі мита на імпорт промислових товарів, тому дешевше було будувати машини на місці, ніж ввозити їх за кордону. Платон Семеренко запустив у Млієві завод. Там випускали сільськогосподарські машини і перші металеві пароплави, які курсуватимуть Дніпром. У 1882-му швейцарець Яків Гретер відкрив машинобудівний завод у Києві – майбутній більшовик. У 1897-му та 1900-му заводи Харкова та Луганська випустили перші паровози. Колишня степова окраїна імперії перетворилась на її найбільш промислово розвинений регіон. Напередодні Першої світової війни в Надніпрянській Україні виплавляли 3/4 чавуну та 2/3 сталі, виготовляли половину сільськогосподарських машин і третину локомотивів Російської імперії. Цукрові заводи, шахти, домни та мартени кардинально змінили життя людей, які на них працювали. Далі буде.